Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати, можна так сказати, мої арт-матеріали. Верніше, я вам буду їх показувати, які я купила в арт-крамничці. Ну, якщо ви вже дивилися мою попередню розпаковочку, ви вже бачите, що я обожнюю цей магазин. Давайте почнемо. Я вам буду показувати спочатку канцелярії, ну, типу, лінери різні, олівчики. Починаємо ми з олівчиків, які я там купила. Ось такий олівчик Faber-Castell B. Ось такий олівчик 8B. І ось такий олівчик 3B. Вони різні, як ви побачили, м'якість. Давайте перевіримо, як вони пишуть. Я тут буду вам писати і показувати. Починаємо, давайте, з самого товщого. Я спочатку дуже надавлю, а потім більше ослаблено. Ось так. Це в нас 8B. Я ось так буду писати пропусними, щоб ви могли подивитися, як вони пишуть. Далі давайте візьмемо 3B в порядку спадання. Це я взяла, так, 3B. Так, 3B взяла, правильно. 3B. І останній бі, просто бі, яким він самий тонший, але різниця є, до речі, між ось цим і ось цим. Її видно. Ось такі олівчики. Я їх буду тестувати і потім, можливо, вам скажу, як вони мені сподобалися чи ні. Але їх дуже багато хто рекомендував, казали, що вони гарні. Саме ось ці зелененькі. Відкладу їх. В мене все з олівцями, тепер ми переходимо до лінерів і чорних таких ось. Різних для скетчів я купляла. Ось такий лінер Faber-Castell. Знову від цієї ж самої фірми Faber-Castell. Eco Pigment. Ось такий. Я вибрала 03. Ну, просто мені ним найзручніше малювати. Робимо ось такі лінії. Перевіряємо, чи він пише. Перевірили. Ось, перевірила трошечки. Він трошечки розмазується, але це звичайний папір, на акварельному зовсім не буде. Тепер на те, що я хотіла дуже давно купити, але в мене ніколи такого не було, я його ніде не бачила. Але ось відкрилася арт-крамничка, і я побачила такий браш-пен від фірми Пікома. Це та сама фірма, що випускає мікрони, лінери такі круті. У мене також вони є. Якщо ви не бачили, можете подивитися мої відео, я ними обожу. Давайте відкриємо і подивимось. Ось я його відкрила. Ось такий він має кінчик. Сюди покладу. І давайте будемо його щось напишемо. Спочатку давайте просто ось таку лінію проведемо. Давайте я спробуємо тоненьку і товстішу. Він, як кісточка, малює просто дуже гарно. Я вам трошечки ближче зробила, щоб вам було краще видніше. Ось, я коли надавлю, він пише більш товсто, а коли ні, то більш тонше. Давайте напишемо мій підпис, який я ставлю. Пишемо. Ну, ось так, це не самий гарний варіант, але все одно непогано він у мене вийшов. Тепер давайте напишемо hello, яке всі пишуть, коли такі купують собі таку канцелярію. Ось так. Ну, не дуже гарно, як ви побачили, але нічого страшного. Мені дуже він сподобався, буду також вчитися ним писати і малювати. І все. На цьому закінчується канцелярія, яку я купила. Переходимо до скетчбуків і різної їх фарби. Наступне, що я хочу показати вам, ось така фарба Сонет. Я в останній час, якщо ви дивилися мій інстаграм, малюю акварелью дуже часто, мені якось натхнення на акварель, яскраві барви, зараз у нас весна, травень, так хочеться щось яскравого. Ось така акварелька. Сонет. Давайте її відкриємо, що я вам покажу, яка вона. Так. Тут у нас ось така наче викрасочка. Щось типу такого.
Ось тут такі кольори, якщо ви могли побачити, подивитися. Ой, тут гарно розкладені, не те, що в мене зараз. Вони, я не знаю, дуже-дуже гарні. Але все одно. Круті кольори, мені подобається. Тут іде ось такий сертифікатик з заводу Нівської палітри. Перевірено, це оригінальні фарби, щоб ви розуміли. Я поки що покладу, тому що зараз ним користуватися не буду. У мене ще тінь є фарба. Так. Переходимо до наступного. Давайте найкрутіше, найте, що я вирішила купити, залишу на кінець. Зараз я вам покажу скетчбук. Ось такий. Я купила їх два. Зараз я вам покажу покраще. Він повністю в кадр не дуже влазить, але все одно. Я вам його покажу. Ось такий скетчбук. Я їх, як я казала, два. Вони однакові. Такі мої улюблені, можна так сказати. Я зараз вам покажу, можливо, якщо він в мене близько. Ось я його дістала, тут у мене вже закінчені скетчі, можливо, зараз вам покажу один. Ось, як бачите, папір гарний, зараз я вам, можливо, покажу фактурку. Ось, нагадаю, вам видно. Тут 40 листочків. Один я не буду розпаковувати, але один, та я, як я казала, я їх два купила. Один я розпакую, а інший не буду. Я розпакую цей, ще тут лежить, а ось цей залишу. Відкриваємо і якраз вам покажу. І, до речі, ссылочку на магазин я залишу в описі і на мій інстаграм також, до речі. Ось такий. Він у мене такий помаранчевий, на камері такий якийсь більш жовтий. Тут ззаду нічого немає, ось така гладка поверхня. І тут всередині лежить ось така офіціального цього магазину. Їхній інстаграм ось цього. Це не відкривочка, це просто фірма, яка ці скетчбуки випускає, створює. І, до речі, він мені дуже подобається, їхня фірма, я тільки на їхньому папері майже і малюю. Тепер давайте покажу вам просто папір, який я купила акварельний. У мене також їх дві пачки. Це звичайний такий папір. Також мені подобається. Тут така сильніша, можна сказати, фактура. Тут у мене 20 аркушиків. Папір акварельний з такими корабликами можете також купувати. Мені сподобався. Я ним вже пачок 5 використала. Ось такий дві пачки. І залишилися самі найкрутіші речі, майже найкрутіші, вони всі тут круті. Ось такий скетчбук Art Creation, горизонтальний, саме горизонтальний. Чому? Тому що я обожнюю скетчбуки від Art Creation. Побачила такий скетчбук в тіктоці і вирішила, у дівчинки, яка дуже круто малює, вона проводила мастер-класи і вирішила також нам купити собі такий. Тому що знаю, що в арт-крамничці майже всі матеріали є, які необхідні художнику. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Тут така резиночка крута. І він ось такий крутецький. Тут такі ніжні листочки, він горизонтальний. Я його давно хотіла. Ось тут такі паперова штучка. І я викину. Буде він просто білий. Скетчбук і покажу, як він виглядає з цих сторін. З усіх сторін він виглядає дуже красиво і естетично. Білий колір я вибрала, він мені дуже здався таким красивим. Такий звичайний, білий, мінімалістичний. Ось Art Creation фірма горизонтальний. А5 формату горизонтальний, такий альбомний формат. Так, покладу сюди. Тепер я залишила останній, найкрутіший, що я... Ну, спробувати, можна так сказати. Обрала, щоб спробувати. І я вам його покажу.
Ось такі масляні фарби. Тут написано на англійській. Це не наш так виробник. Давайте зараз відкриємо. Я гляну, де тут відкривати його треба. І відкриємо. Давайте дістаємо фарби. Ось такі тут білила є. Тут дві фарби білил. Тут 12 кольорів. Можемо порахувати, якщо ви мені не вірите. Ось такі кольори. Можете зупинити і почитати. Тут також, якщо подивитися, знизу є ось ця штучка, що це оригінал. А не підробка. Тут написано на двох мовах. На англійській і на, ну, на російській. Сонет, кармін, ультрамарин. І я вирішила просто спробувати ними нам помалювати. Вони виглядають ось так. Пізніше вам покажу, можливо, свої картини, які я ними намалюю, якщо розберусь, як ними малювати. Але мені просто захотілося спробувати помалювати саме фарбами і саме такими професійними. Тобто не звичайними такими якимись акварелькою, а саме такими професійними масляними фарбами. Ось я їх поклала вже. Ось така крута посилочка. Ось так багато матеріалів я отримала, купила. Там дуже круті ціни, як по мені. Я завжди, мені подобається їхній сайт, інтерфейс. Він дуже зручний і можна знайти все, що вам потрібно для малювання. На цьому все. Ми з вами подивилися всю мої якісь там крутецькі, як для мене. Я дуже обожнюю арт-матеріали. І якщо ви хочете більше, можливо, якихось розпаковочок, ставте лайки, набирайте багато переглядів. І до нових зустрічей, зустрінемося в наступних відео.